І інформація про затримку поїздів на дільниці Чернігів-Ніжин. У зв'язку з обривом контактних мереж 23 листопада на дільниці Чернігів-Ніжин поблизу станції Липи в Рік запізнюється низка поїздів, а саме приміські поїзда Ніжин-Чернігів і Чернігів-Ніжин. Адміністрація залізничної дороги повідомляє, що пасажирів регіональних поїздів Неданчичі Київ-Волинський пересаджено на поїзд номер 779 Суми Київ. Пасажири поїзда 864 Неданчичі Київ-Волинський прибудуть до кінцевої станції із затримкою 1 година 30 хвилин. Електрички між Славутичем та Чернігівом продовжують свій рух. Можлива затримка тільки тих поїздів, які йдуть через Ніжин. Адміністрація залізниці перепрошує за тимчасові незручності. Повторюємо. Рух поїздів по маршруту Славутич-Чернігів здійснюється за розкладом.